Як ви ставитеся на загал до створення кримсько-татарської національної автономії? Ми це дискутували у вас уже, і, можливо, я буду казати непопулярні речі. Я взагалі не люблю популізмом займатися. Там комусь от прийшов сюди, там комусь треба сказати цю думку, я кажу. Я вважаю, що якщо б не було автономії, кримської автономії, а була б область кримська, не було б кому робити ці заколоти, які відбулися в 2014 році. Аксьонови там і всі, і є же з ними. В цій ситуації я все-таки пропонував не робити автономію. Нехай буде просто область кримська, але дати можливості, мінімум, наприклад, там 50, це дискусійна тематика, 50% кримсько-татарському народу мати своїх представників в будь-яких органах місцевого самоврядування. Вони, я думаю, більше би могли зробити для місцевих своїх питань. Але з іншого боку, ви ж також розумієте, що якщо б була кримсько-татарська національна автономія, то і важче би було провести референдум і так далі. Там, дивіться, ну тут же треба дивіться, треба інтереси геополітичні і для України, там, да, Росії було б важче, але і Україна треба, щоб вона мала свою позицію. Я націоналіст, ви розумієте, да, український. Я розумію, що треба тримати нас як унітарну державу, не давати можливості, вибачте, ми поважаємо всіх, ми там всі народи, як правозахисник, я це буду казати, але на теперішній час треба зберігати територіальну цілісність, щоб, не дай Бог, з іншого боку не було там, знаєте, потім раз Туреччина скаже, а давайте ми Крим приєднаємо до Туреччини. І кримсько-татарський народ може, ближче, це ж ближче, і мова ближче, споріднена історія, культура. От ми тут можемо загрозу мати.